12 квітня до Слов'янська завітав Харківський академічний театр музичної комедії. Зустріла артистів повна зала центру довкілля та навколишнього середовища. Глядачам представили концерт під назвою «Музичні барви України». Захід відбувся в рамках програми «Український Донбас». Нам предложили, и мы с удовольствием откликнулись на программу нашего министерства и областного руководства. Сегодня у нас тема украинская, наша родная, любимая тема. Вхід до зали вільний. Концерт наповнений класичними і сучасними музичними українськими творами. Самі артисти із гарним настроєм підійшли до виступу. Цей концерт – одна з останніх прем'єр. Харківському глядачу він прийшов до вподоби. На черзі оцінка слов'янців. Это украинская песня, данный концерт, позитивная, веселая, ну, не хочется говорить банальных слов, которая переплетена лучшими произведениями классиков и современных украинских поэтов. Академічний театр музичної комедії працює з 1929 року і має багату історію. В ньому працюють виконавці різного віку та акторського амплуа з повним голосовим діапазоном. На думку директора та режисера, наразі театр переживає добрі часи. Театр разноплановый, очень много молодежи, хорошая плотная середина, средний возраст. Есть, конечно, мастера сцены, которые, на которых опирается все творчество, не учителя, а и носители самого духа театра. Цей академічний театр по праву може пишати своїм статусом першопрохідця. Це перший в Україні державний театр музичної комедії. Виступами артистів такого рівня слов'янців балують нечасто. Глядачі підкреслюють, такі виступи для місцевих мешканців вкрай приємні. Тут всі бачать, що ми живі, ми живемо і ми стремимося до прекрасного. Коли буваю в Харкові, завжди хожу до них на виступлення. І, в общем, спасибо, що до нас приїхали. Я з удовольствием посещаю це мероприятие і рада, что много людей, рада, что у людей есть настроение и желание пойти и послушать. Вже в червні театр обіцяє повернутися у Слов'янськ, щоб представити глядачам більш насичену програму. Тож, можливо, влітку місцеві глядачі зможуть оцінити справжню харківську оперету.